Біля Бахмуту загинув 24-річний уродженець села Річиця Забродівської громади Ковульського району Віталій Кобець. Старший лейтенант, командир танкового взводу, останній бій прийняв у неділю 5 березня. Про це повідомив голова Забродівської громади Микола Калачук. Під час битви за місто Бахмут Донецької області загинув цілий танковий екіпаж 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сухопутних військ Збройних сил України. Це водій, механік Андрій Мальник, навідник Сергій Леонтів та командир екіпажу волинянин Віталій Кобець. Йому назавжди буде 24 роки. Вічна шана і слава героям!